Навощувач Pulse Profi. Його можна використовувати як окремо, тобто навощувати рамки з допомогою таких от дротів. Вони підключаються до цих клем, до цієї, да? І можна до рамки подавати на проволоку і навощувати. Також використовується разом зі столом для навощування. Дроти підключаються до навощувача Profi, а ці контактики вже на стіл, в нього є такі клеми, куди їх можна причепити. Навощувач Profi звичайний, він має два виходи для навощування. Тут йде 24 вольта, але вони не постійні, вони через регулятор шиму. Органи управління. Підключається він вилкою в розетку. Є кнопочка включити-виключити. По органам управління є регулювання таймеру, можна зменшити час подачі струму для навощування чи збільшити його. Кнопочка початок роботи, старт-стоп, і регулятор потужності навощування. Тобто, якщо у вас рамка, наприклад, рамка у вас даданівська, проволока нержавійка, то ви ставите десь 7 секунд і потужність 6, 7, 8, 10 в залежності від того, якої якості і у вас сама проволока. Якщо рамка менше, там рутовська чи напіврамка, то потужність може бути 3, може бути 5, тобто вона підбирається в залежності від вашої проволоки. Чорна проволока буде навощуватися скоріше, і для неї потрібно ставити менший струм, ніж для нержавіючої проволоки. Також є навощувач Profi з виводами. Тобто у нього є такі два вивода. Це два вивода по 12 вольт 100 ват. Вони окремі. Тобто один вивід – це один блок живлення 12 вольт 100 ват, другий блок живлення. Тобто цей Profi можна навощувати рамки через ці виходи. А також до цих виводів можна підключити ніж гуслія для розпечатки сот на один вивід, да? Або на один вивід один ніж, на другий ніж. Також можна підключити на один вивід ніж, а на другий можна підключити пульс, електропривід до медогонки. Тобто працює ніж і водночас можна користуватися електропривідом для відкачки меду. Тобто такий і без виводів.